Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Далі коротко про основні теми випуску. Документація військової прокуратури Південного регіону серед сміття на несанкціонованому звалищі. У Миколаєві відкрили меморіальну дошку учаснику антитерористичної операції. Харчоблок у школі номер 1, який закрила санстанція, поновить свою роботу завтра. Документація Миколаївської військової прокуратури Південного регіону серед сміття на несанкціонованому звалищі. Знайшов папери житель мікрорайону Тернівка Руслан Гримов. Ось тут лежало 5 ламп денного освітлення в упаковці. Тут лежали розбиті лампи, а також кілька цілих. Тут теж без упаковки. Ми їх зібрали і склали у велику коробку «Філос». Теж, мабуть, з лампами була. Документи. Лежав пакет ось прямо тут, зав'язаний. Лампи та документацію з військової прокуратури житель Тернівки Руслан Гримов, який живе неподалік, вперше побачив у п'ятницю, 5 жовтня. Наступного дня повернувся на це місце із сусідом і зробив фото. У мене було сподівання, що будуть якісь чеки. Знаєте, як зазвичай викидають власники? І, звісно, був пакет поліетиленовий, зверху були папери. Ну, шапка була, знизу було підписано від кого, військова прокуратура Південного регіону і прізвище. Зміст одного пакету – про пальне, інший – кримінальне провадження. Потім були довідки медичні, я так розумію, з військової частини. Мабуть, солдатів. Був журнал, я так розумію, обліку цих довідок. Тому що в ньому лежали ці довідки. Руслан Гримов у суботу надіслав фото до сайту преступності «Нєт». Сьогодні журналісти їх оприлюднили. Коли наша знімальна група потрапила до місця, де знайшли документи, їх там не було. Поруч залишки вогнища, серед золи і спалені лампи. У документах зі звалища вказані військові частини А0224 та 1080. Десантно-штурмова та ремполк відповідно. Керівництво підрозділів свою участь у цій справі не коментують. Поза камерою кажуть, що папери датовані 2012-2014 роками. На звалище потрапили не з цих частин. Миколаївський прокурор військової прокуратури Вадим Аракелян за поясненнями радить звертатись до Одеської прес-служби відомства. Будь-якої втрати службової документації немає, будь-якої проблематики немає. Це чернетки минулих років. За більш детальну інформацію можете звертатися до прокуратури Южного регіону прес-служби. Ми склали інформаційний запит до прокуратури Південного регіону. Подробиці повідомимо, щойно надійде відповідь. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на вулиці Потьомкінській, 17, встановили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого військовослужбовця 92-ї окремої механізованої бригади Олега Бондаренка. Це мати Олега, Галина Бондаренко. Жінка пригадує, як син повідомив, що піде захищати країну. Прийшов воєнкомат, взяв повістку, мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. У Олега Бондаренка залишилась маленька донька Марія. А в нас внучка Марія в другому класі зараз. Пам'ятає, як папа її носив на руках, на плечах. Да, дуже її любив, дуже. Олег Бондаренко загинув у 2016 році від снайперської кулі під час патрулювання у Станиці Луганській. На відкриття дошки прийшли друзі та побратими Олега. Михайло Федотов пригадує, яким був його товариш. Я був прикомендований до їхньої бригади, і в моїй бригаді нікого не було наших миколаївських хлопців. Там я познайомився з Олегом, ми дуже з ним спілкувалися, ну, він дуже багато ходив у розвідку. Тобто, якби був хлопець гарний, добрий, тобто відзивчивий. Тобто, нічого поганого взагалі не можна сказати про цю добру людину. Про своє знайомство з Олегом Бондаренком розповідає заступник військового комісара Центрального районного військового комісаріату Олексій Вигор. З Олегом Бондаренком ми познайомилися в 2014 році. Він хотів бути призваним добровольцем до 79-ї бригади в батальйон «Фенікс». Але за станом здоров'я він туди не пройшов, тому був призваний вже під час 4-ї хвилі часткової мобілізації. В той момент, коли ми з ним познайомилися, він склав враження патріотично налаштованого, справного, готового до будь-яких труднощів чоловіка. Максим Синьков воював разом з Олегом Бондаренком у зоні проведення антитерористичної операції. Збори разом проходили, воювали разом. З самого початку, як тільки зустрілися ще на Широкому лані, то завжди старалися бути разом та притримувались одне одного.
От, і так до самого кінця. Рідні та друзі Олега Бондаренка хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовця. Після поклали квіти до його меморіальної дошки. Меморіальну дошку військовослужбовцю 92-ї окремої механізованої бригади встановили на будинку, де він проживав з родиною. Ще 7 дошок миколаївцям, які загинули під час антитерористичної операції, встановлять цього тижня – 11 та 12 жовтня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Роботу харчоблоку у Миколаївській школі номер 1 імені Олега Ольжича відновлять завтра. Сьогодні харчоблок перевірили співробітники управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства і зробили висновок. Сьогодні дивилися, що зроблено. Заходи, пропозиції, в основному, щоб діти могли харчуватися. Ну, пропозиції виконані. Яке ваше заключення? Ну, діти можуть харчуватися. Є умови для організації гарячого харчування учнів сьогодні. А коли відкриється харчоблок? Ну, завтрашнього дня мають всі умови, щоб харчуватися. Після того, як батьки учнів оприлюднили інформацію про стан їдальні навчального закладу, санстанція закрила харчоблок. У адміністрації школи був час на виконання всіх приписів санітарної служби. Вчителями школи разом з батьками і разом з працівниками КОПу було зроблено генеральне прибирання повністю всього харчоблоку, вимиті всі стіни, ви бачите, вони вже зараз нормального кольору, вже немає на них жиру, нічого абсолютно. Тепер повністю функціонують дві плити, повністю функціонує шафа для випічки. Далі, що ще було встановлено? Ще один бойлер, щоб подавалася гаряча вода для миття овочів, фруктів. І ось ще він виходить сюди для м'ясних продуктів. Ремонт у школі та безпосередньо на харчоблоці заплановано на 2019 рік. Тоді ж замінять і кухонні прилади. Санстанція підписала дозвіл на відкриття їдальні. Працюватиме вона з 9 жовтня. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Космонавтів напроти будинку 68 на дорозі виявили чоловіка без свідомості з травмою голови. Патрульній поліції про це повідомили водії. Поліцейським повідомили близько 11-ї години. В заяві йшлося, що на дорозі лежить чоловік похилого віку та стікає кров'ю. На місце події прибули правоохоронці та швидка, на якій чоловіка госпіталізували до одного з медичних закладів міста. Не на камеру очевидці розповідають, що чоловік стояв на узбіччі, спираючись на палицю, і раптово впав. Прибувши на місце, з'ясувалося, що чоловік... Проїздила машина марки «Сузуки», і коли вона проїжджала, нібито за нею впав чоловік. Наразі всі подробиці з'ясовуються. Чоловіка на вигляд 85-90 років госпіталізувала швидка. В нього, ймовірно, струс мозку та подряпини голови. В управлінні охорони здоров'я про стан літнього чоловіка нічого не повідомляють, посилаючись на слідчі дії, які тривають. Радари Трукам для контролю швидкості починають використовувати патрульні на дорогах. Про це розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич вирішив посилити заходи безпеки під час сесійних засідань у міській раді. Про це він повідомив сьогодні на прес-конференції.
Ми обов'язково вже все. Ми обов'язково вже все. Це вже гарантовано. Будемо зараз, просто підрахуємо, скільки це коштує, як це краще організувати. Буде сюди організовано пропускний режим з документами, з перевірками особи, з відеофіксацією всіх, хто з документами. Цього у будівлі міськради не повинно відбуватися. Люди, приймаючи рішення, повинні розуміти, що незважаючи на те, що це важкі рішення, хороші, погані, повинні розуміти, що їх здоров'ю і життю нічого не загрожує. Нагадаємо, 4 жовтня під час пленарного засідання 41-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради двоє чоловіків облили фекаліями депутатів Олену Кисельову та Владислава Єнтіна. Останній дістав зброю. Ні в якому випадку фізичне або якесь... У жодному випадку фізичний або який-небудь інший вплив на життя і здоров'я людини не можна виправдати. Перше. Друге. Я вважаю неприпустимим використання зброї. Тим більше, не те, щоб використання, взагалі розмахування ним у стінах міської ради. І третє. Я вважаю ненормальним і негуманним, коли людину двоє поліцейських тримають за руки, підходить депутат міської ради і б'є її в обличчя. Я вважаю, що даний інцидент, ось це називається інцидент, мені здається, очікує продовження. Вчора у Миколаєві на площі Соборній відбувся всеукраїнський культурно-просвітницький поетичний проєкт «Драбина». Учасники по черзі виходили в центр утвореного півкола та залазили на драбину. Звідти вже декламували власні або просто улюблені вірші. Хочу бачити талант. Та по правді скажу, він лапуха, не музикант. Тож я чемно і красиво, як то лежить справжній дамі, в ліс відправила хлопчину по гриби і щоб подалі. Основна ідея заходу – популяризація сучасної творчості місцевих поетів та згадка класичної лірики. У Миколаєві проєкт влаштувала громадська молодіжна організація «Фрі». До заходу долучились близько 30 осіб різного віку. А у неділю 7 жовтня у Миколаєві у концерт-холі «Юність» відбувся Манхеттенський фестиваль короткометражного кіно 2018. Захід організували члени кіноклубу «Reality Shift Cinema». У рамках заходу демонструють 9 короткометражних стрічок, які увійшли до фіналу Манхеттенського фестивалю у Нью-Йорці. Глядачі долучились до голосування і обрали найкращі з популярних фільмів. До фіналу увійшли стрічки, зняті у США, Канаді, Угорщині, Австралії, Косовому, Німеччині та Великобританії. Найбільше голосів миколаївські глядачі присудили фільму «Два незнайомці, які зустрілися 5 разів». Режисер Маркус Марко, Великобританія, 151 голос. Друге місце у Лакрімози, режисер Тетяна Майкрич, Австралія, 73 голоси. Третє – голова у мішку. Режисер Альберто Коредор «Маріна», Великобританія, 72 голоси. Ці голоси приплюсують до результатів оцінювання 73 країн світу і визначать найкращий короткий метр цього року. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!